Доброго вечора. До вашої уваги новини у студії «День за днем». Яна Пісарєва. І далі коротко про таке. Торги без правил. На аукціоні з продажу деревини підприємець із Волині хотів завищити ставки і стати покупцем-монополістом. На сході танкісти не потрібні. Досвідчений танкіст Володимир Кушнір хотів добровольцем піти до армії, але йому відмовили. Морська слава Кіровоградщини. У Кіровограді розпочалися заходи до сторіччя ювілею героя-підводника Ізраїля Фісановича. У випуску докладніше. Торги без правил. Під час аукціону на вирощену в лісгоспах області деревину виник конфлікт. Представник волинського підприємства не захотів купувати сировину за максимальною ціною. Її встановлює Держагентство лісових ресурсів на рівні плюс 15% до початкової. Чоловік запропонував збільшити ціну. Кіровоградських покупців така пропозиція обурила. Вони вважають, для них ціна непідйомна, і підприємство з іншої області таким чином хоче стати монополістом. Опонент же каже, його ціна – вигідна пропозиція для бюджету. На аукціоні побувала Яна Семенюк. Перед початком аукціону в зал, де він має відбутись, зайшли представники Кіровоградської самооборони та інших військових громадських організацій. Кажуть, вирішили перевірити прозорість заходу. Ми прийшли безпосередньо, щоб подивитися, як відбуваються торги. Адже зараз ми започаткували на Кіровоградщині 100 незаконностей. Учасник, що представляє інтереси волинського підприємства, вважає 15% ставку на деревину некоректною. Говорить, в західних областях деревину збувають дорожче. До того ж, каже, прибуток наповнить держбюджет. Згідно всіх аукціонів, які є в світі, аукціон сам по собі передбачає змагальні тенденції до повищення ціни. І то, що ви саботуєте ці моменти, зараз не наразі. Кіровоградські ж дерововиробники говорять, самим не вистачає сировини, тому зачитують свої пропозиції до Держагентства лісових ресурсів щодо проведення торгів. Проводити аукціони, торги з продажу необрізної деревини у два обов'язкових етапи, в першому з яких приймають участь виключно місцеві дерововиробники. Деревина, що залишається, пропонується для реалізації іншим учасникам аукціонів. До того ж, кажуть, якщо деревина продаватиметься за високими цінами, не зможуть забезпечити роботою своїх працівників. Це демагоги, Україні нужны там деньги. А ви не забувайте, держбюджет України, он направлен на фінансування 10% населення. Ведь що робить государство? Учить, лечить, охраняє. А остальним що робить за людям, робочим, що їм робити? Розібратися у ситуації запросили очільницю управління лісгоспу. За її словами, відомство не встановлює правила ведення та відсоткові ставки під час торгів. На обласні управління покладено виключно контроль за дотриманням порядку проведення аукціону, який затверджений цим же ж наказом, і відповідного регламенту. Впливати я будь-які учасників аукціону не маю права. Організатори аукціону запевняють, волинянин знав про правила та відсоткові ставки і завчасно погодився брати участь в торгах. Проте представник «Цунамі» вирішує винести на розгляд питання про закриття аукціону. 12 чоловік. Будь ласка, хто проти? Чи він зацікавлений в бюджеті, чи не зацікавлений? Будь ласка, голосуємо проти проведення аукціону. Хто проти проведення аукціону, шановні? Під час аукціону чоловік торгувався до останнього. Проте, коли на кінцеву ціну, окрім нього, зголошувались інші покупці, намагався запропонувати більшу за дозволену вартість. І останнє 20 тисяч. В результаті з заявлених 8 чоловік придбав 2 лоти і передав пропозицію зняти відсоткове обмеження на деревину керівнику Держагентства лісових ресурсів України через очільницю профільного управління. Яна Семенюк, Олександр Катеруша, «День за днем». Бобринець залишається без блакитного палива. 24 вересня вранці шквальний вітер пошкодив газопровід, що проходить над дорогою. Через аварію городяни вже другий день залишаються без газопостачання. Крім того, негода пошкодила і адмінбудівлю Бобринецького газогосподарства. Щоб ліквідувати наслідки, на місці працюють аварійні бригади з обласного центру та кількох районів області. Разом з відновленням пошкоджених об'єктів газовики одночасно проводять плановий ремонт обладнання, який збирались робити наступного тижня. Працівники Кіровоградгазу обіцяють відновити газопостачання якнайшвидше.
подача на, в першу чергу на хлібзавод і потім подача газу на тупікові ділянки, де вже житлові будинки, подачу газу. Основна маса пуска, головна робіта запланована на завтрашній день. Хоче боронити кордони держави, але його до лав Збройних сил не беруть. У Кіровограді 57-річний чоловік бажає захищати українців, адже має чималий військовий досвід. Але для нього місця у військах не знайшли. Чому танкіста не беруть до армії, дізнавалась Віра Шестакова. Володимир Кушнір, як тільки дізнався, що країні потрібні кваліфіковані танкісти, дочекався чергової хвилі мобілізації і відправився до міського військомату. Там чоловіка направили проходити медичну комісію. Я вчасно прийшов в медкомісію, бо призив що? Тому що є запис у міському військкоматі, коли я здав документи, що я готов. У лікарні він отримав довідку, що може відправитись у зону АТО. У військкоматі сказали, що зателефонують, але так цього і не зробили. Я вважаю себе професіональним, тому що я був, напевно, один в групі Совєтських військ Германії прапорщик на посаді старшого лейтенанта, командир танкового взводу. Пану Володимиру говорять, що він запізнився, адже мобілізація вже завершена. Та чоловік стверджує, останній день був 6 вересня, а медичну довідку він приніс 28 серпня. Поки я проходив комісію, і ще після того, 2-3 дні була мобілізація, а потім вона прекратилась. Мені сказали почекати дзвінка. Я його чекав 2 тижні. У військкоматі пояснюють тим, що Володимира Кушніра під час мобілізації не викликали, оскільки необхідності в його спеціальності не було. Ми призиваємо людей по воєнно-учетним спеціальностям. І всі команди, всі воїнські частини, які повинні були бути комплектовані по мобілізації, вони вже були укомплектовані, тобто на відправку всі були готові. Володимира Івановича ніхто не відправляв, його призначили в определену команду для формування отряду оборони. У комісаріаті чоловіку пообіцяли, що як тільки буде чергова мобілізація, його першого призвуть, але вже не за його спеціальністю. На сьогоднішній день на території міста будуть формуватися отряди оборони. Ви призначені в один із цих отрядів оборони. Тому ви будете призвані при формуванні от цих отрядів оборони. Та чоловік сподівається, що все ж таки з'явиться в нього можливість передати свої знання та вміння танкіста молодим військовим. Віра Шестакова, Ілля Зеленкін. День за днем. Члени комісії журналістської етики зустрілися з медійниками у Кіровограді. Зустріч провели на базі обласної телерадіокомпанії. У заході взяли участь журналісти різних типів ЗМІ – Краматорська, Херсона та Кіровограда. Говорили про стандарти журналістської етики в умовах нинішньої ситуації в Україні. Приділили увагу термінології, як називати окуповані території та бойовиків, аби це не було оціночним судженням, та як висвітлювати події неупереджено. За певних обставин, певні журналісти питають, керуючись нормами етичних засад, я змушений дати голос протилежній стороні. В моїй уяві, каже він-вона, дати голос протилежній стороні – це надати можливість комусь, по суті, вдатися до сепаратистських закликів. Ми маємо такі, знаєте, сподівання, що після виборів подібні зустрічі знову ж таки будуть відбуватися у нас на базі телерадіокомпанії. І що цікаво, ми робимо ще і аудіозапис зазначеної зустрічі в форматі радіомайдану, і ті, хто не зміг прийти в студію, ті зможуть послухати це в ефірі радіо «Скіфія-Центр». Рятівні місця день за днем продовжує знайомити глядачів з системою захисних споруд Кіровограда. Минулого разу ми показали, на що перетворились бомбосховища колишнього заводу «Пішмаш». В одному вирощували гриби і скидали сміття, інше стало місцем паломництва підлітків. Після низки пожеж його зовсім закрили. Цього разу мова піде про захисні споруди на колишньому РЕМ-заводі імені Таратути і на швейній фабриці «Зорянка». Ігор В'юн далі. У пошуках захисної споруди вирушаємо на колишній завод імені Таратути. Тепер тут розважальний заклад. Про існування сховища можна судити з вентиляційних шахт, розписаних графіті. На виході грати, закриті на замок. Йдемо всередину закладу, аби зустрітися з його керівництвом. За 10 хвилин до нас підходить невідомий. Руководства сьогодні не буде, сьогодні не буде. Ви просто дані оставте і, як говориться, вам перезвонять, як
или... Давайте, не вопрос. Ви по поводу бомбовища, по якому состоянні, да. За кілька хвилин розмови стає зрозумілим, під що нинішні власники використовують колишню захисну споруду. Ви приходили в пабі, були у нас в Дублін, в этом? Ні. Ну, то есть это паб Дублин у нас там. Это паб, да, у вас? Да. То есть он в надлежащем виде. МЧС нас проверяет. То есть нет, мы. Я ничего не имею. Нет, оно стоит, как говорится, ясно. То есть это бомбоубежище, оно не захламлено. Нам обіцяють придзвонити і показати приміщення сховища, проте наступного дня з незрозумілих причин відмовляють. Йдемо до іншої захисної споруди. Вона знаходиться на території і перебуває на балансі швейної фабрики «Зорянка». Сховищу півсотні років. Вхід до нього охороняється собакою на прізвисько Босий. У споруди 5 входів-виходів. Це головний вхід до споруди. Тут подвійні двері. Одна захищає від вибухової хвилі і завалу, інша від попадання отруйних речовин. Колись вона могла захистити і від хімічної, і бактеріологічної зброї. Тепер двері не герметичні. Ну, зараз тут герметичність немає. А раніше тут була герметичність, яка дозволяла захиститися від оружия масового пораження. За дверима вхід до загальної зали. За зачиненою брамою склад протигазів. На стінах тематичні стенди, трохи далі 62-поверхових лежаків. Кожен розрахований на 4 особи. Тут знаходиться порядка 60 двохетажних нар на 4 чоловіка кожна. І столи, стулья. Тут можна лежати, сидіти, просто проводити час. Ну, якщо спати, то по очереді, сидіти теж. Кроме того, у нас на складі для убежища є 200 одіял. Мозок сховища – командний пункт. Тут все, як за часів СРСР. Дисковий телефон, проводова радіоточка, кілька десятків санітарних сумок брежнівських часів і аптечки тих же років. Ну, ці аптечки були призначені для обробки при нападенні хімічному і попаданні під хімічне оружие. Старі совєтського образця. Тепер вони вже вийшли із строю. Це вентиляційна кімната. Фільтровентиляційна система працює. Тепер, звісно, ці фільтри прийшли в негодність. Ну, очищати воздух вони можуть і подавати чистий воздух можуть. Ну, я думаю, хімічне оружие не буде приміряти ніхто. Времена не ті. Це дизель-генераторна кімната. Тут знаходиться 40-сильний корабельний дизель, який забезпечує сховище і вентиляційну систему електрикою напругою 220 вольт. Запас палива 400 літрів. Запаси топлива йому хватить на 2 суток непрерывної роботи. Ну, його ж можна встановлювати і сидіти в кімнаті. Тому можна увеличити немного срок продлення. Тому тут, я думаю, що до 5 днів можна просидіти, ограничивая себе в їді, в світі. У сховищі діючі санвузли, проте в кранах води немає. Юрій Прахов показує нам транспортні ворота. Вони теж колись були герметичними. Сюди з надвору може під'їхати невисокий мікроавтобус. Тут за воротами є пандус з'їзд, може під'їхати невелика машина. Забрати ранених, підвести продукти, воду. Запасів продуктів у сховищі немає. Загальний запас води – 44 кубометри питної. Споруда розрахована на укриття 1200 людей терміном до 2 діб. Це працівники фабрики і орендарі зі своїми сім'ями. Ці фальшиві сходи – декорація для зйомок фільму «Синдром дракона». Для цивільного захисту ця споруда не потрібна. Проте тим, хто тут буде сидіти, принаймні буде про що поговорити. Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем. У Кіровограді опитують батьків про збір коштів у школах. У такий спосіб благодійна організація «Відкрите серце» за підтримки Фонду сприяння демократії посольства США в Україні реалізує проєкт сприяння реформам в системі шкільної освіти. Батькам пропонується заповнити анкету з 19 питань, які стосуються благодійних шкільних внесків, розповідає координатор проєкту Вікторія Лінцова. Інформація про проєкт розміщена в соціальних мережах. Анкету можна заповнити в онлайн-режимі та одразу відіслати відповідь. Проєкт триватиме кілька місяців, а його результати дозволять дізнатися думку батьків щодо шкільних внесків та винести це питання на загальне обговорення. Анкета є анонімною. Мы не призываем к тому, чтобы деньги на поддержку школ не сдавались, потому что это однозначно понятно всем, что без финансовой и технической поддержки
из других источников, просто государственные учреждения сейчас не выживут. Мы просто хотим, чтобы этот процесс был урегулирован нормативно, в правом поле проводился и был достаточно оптимизирован с точки зрения как бы, ну, распределения нагрузки. И чтобы не было моментов нарушения прав. Потому что не учитываются такие факторы, как разный социальный там, экономический уровень родителей. І про здоров'я. Цього року на Кіровоградщині понад 150 жінок захворіли на рак шийки матки. Медики б'ють на сполох, хвороба прогресує, бо ще кілька років тому захворюваність була у рази нижчою. Хворі на рак шийки матки переважно жінки до 35 років. Аби зменшити статистику, медики пропонують щеплення. Такі ін'єкції в області почали робити ще у 2009-му. Вартість одного уколу – майже 500 гривень. Жінці ж, аби не захворіти, їх треба три. Тож нині область Сні медики міскують, як підтримати жінок державною програмою та зробити ці щеплення обов'язковими. Краще колоти до початку статевого життя, але є дані, коли вже жінка почала жити статевим життям, вводиться вакцина, то титр антитіл проти вірусу папіломи людини набагато вищий, тобто защитні свойства організму збільшуються і жінка захищається. У Кіровограді говорили про морську славу Кіровоградщини. У місті розпочались заходи з нагоди 100-річного ювілею героя-підводника родом з Кіровограда Ізраїля Фісановича. До цієї дати приїхав і син героя Другої світової війни Тарас Фісанович. Він мешкає в Німеччині. Поспілкуватися з ним кіровоградці могли у бібліотеці Чижевського. Тарас Фісанович є автором збірки матеріалів про подвиги батька. Син героя був зворушений тим, що батька пам'ятають і цінують на його малій батьківщині, аби увіковічнити пам'ять кіровоградського моряка-героя. Обласна організація ветеранів-підводників ініціювала встановлення пам'ятника Ізраїлю Фісановичу. Відкрити його планують наступного року. Ми завтра повинні були його відкрити, цей пам'ятник. Ну, війна на Востокі Україна не дала нам цієї можливості, тому цей пам'ятник буде відкритий в наступному році. Я дуже тронутий прийомом, який оказан мені і моїй жені на Україні. Я і жена, ми оба розуміємо, що цей прийом, звісно, вираження уваження до пам'яті героя Совєтського Союзу Ізраїля Ілліча Фісановича. Це всі новини на цю годину інформативного вам вечора разом з каналом «Кіровоград». Якщо маєте бажання переглянути новини день за днем, заходьте на сайт каналу kodetrk.tv. Знаєте про щось цікаве і важливе, повідомляйте на електронку dzdnews@ukr.net. А за кілька хвилин зустрінемося у темі дня. Не перемикайте.